ремонтують нові стіни та готують до встановлення вікна, зокрема у класах, де вчились п'ятикласники. Зараз учні цієї приватної львівської школи вчаться в інших приміщеннях будівлі, а ті, що були пошкоджені від падіння поблизу ракети, відновлюють. 53 вікна нам треба поміняти, точно більше ніж півмільйона гривень в нас піде на відновлення стін, відеонагляд, слабострунка, інтернет, все, нічого немає. Ми сподіваємося ще на ваучерну підтримку від Львівської міської ради, оскільки є така програма. Нові вікна на місці вибитих ударною хвилею у цій школі встановлюють за гроші благодійників. Наша віконна програма реалізується на території всієї України. У програмі ми виготовляємо від 10 до 12 тисяч віконних конструкцій на місяць. І ми замінюємо пошкоджені вікна у школах, у дитячих садках і житлових будинках. А ось так приміщення школи виглядало за кілька годин після обстрілу. Тоді тут допомагали прибирати приміщення від скла та уламків конструкції вчителі, працівники школи та батьки учнів. Відновлюють, окрім навчальних закладів, і будинки на вулиці Науковій. 27 будинків, житлових і гуртожитків, дві школи, один садочок. Ми зараз знаходимося в одній зі шкіл. І запущена міська програма для компенсації для мешканців за вибиті вікна та двері. За даними львівської мерії, з початку повномасштабного вторгнення у Львові через ракетні обстріли були пошкоджені понад 5700 вікон. Ірина Мочульська, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львів.